Координаційний центр – це організація, яка була створена в рамках консультативно-дорадчого органу при президенті України. Ми фактично є органом, який з одного боку намагається координувати реформи, які проводяться в тій або іншій сфері, а з іншого боку являємося ідеологами, ну так, якщо це так не занадто сильно сказано, яких чином нових ініціатив, нових заходів, нових реформ. Зрозуміло, що базою для нашої роботи була програма економічних реформ. Там чітко зафіксовані напрямки, існують певні індикатори досягнення, нормативна база, яка необхідно вдосконалити. І далі інструментом нашої роботи були плани графіки реформ на початковому етапі. Потім, в зв'язку з тим, що потрібно було посилити необхідність саме цих заходів, було прийнято рішення про те, що вони повинні вводитися в дію указом президента, і вже з 2011 року такий інструмент з'явився як національний план дій. І в 2012 році він також є, це національний план дій, ви можете знайомитися з ним на сайті. Коротко хочу сказати ще декілька слів про нашу роль. Ми не є відповідальними за реформи. За відповідальними за реформи є міністерство, відомці, міністри, прем'єр-міністри, віце-прем'єри і так далі. Ми є містком між тим, що б хотіли би бачити там, експертами міжнародними, між досвідом нашим і так далі. Тобто ми є містком між міністерствами. Тобто ми виявляємо таку роль модераторів всіх процесів. Ми залучені повністю до всіх заходів. Ми можемо як посилювати певні напрямки, так більш увагу приділяти, можливо, новим ініціативам. На сьогоднішній день, ну, зрозуміло, да, якщо ви мене запитаєте, які мої враження про якість роботи в цьому напрямку, я скажу, що, напевно, ну, не зовсім те, що хотілося б, ну, мені особисто було зроблено. Тому що можна ставити оцінку своєї роботи, але, знову ж таки, пускай мене оцінюють інші. Але оцінку роботи по напрямку можна поставити досить таку обережно задовільну, тому що деякі речі були зроблено, а деякі речі, ну, фактично, вони на даний момент в такому досить підвищеному стані. 18 напрямів реформ, стабілізація державного бюджету з 18 напрямів реформ містить лише 3 заплановані заходи. Один з них стосується зменшення державного дефіциту і посилення фіскальної дисципліни. Безпосередньо по цьому напрямку відбулося багато подій, зокрема прийняття нового бюджетного кодексу, нового податкового кодексу, відповідних постанов про державний борг. Але, як відомо, головними видатками в державному бюджеті є безпосередньо бюджетні програми. Також в цьому році потрібно сплатити понад 65 мільярдів гривень за державним боргом. Ну, крім того, ще є квазіфіскальні зобов'язання у вигляді гарантій, які фактично є прихованим дефіцитом. До одного з цих розділів, який називається бюджетні програми, я такий зробив коротенький огляд, що відбувалося, а безпосередньо щодо того, яким чином працює в державному бюджеті програмно-цільовий метод. Відповідно до нової системи центральних органів виконавчої влади, який був запроваджений, погано досить видно, з указом номер 1085, створено нову вертикаль центральних органів виконавчої влади, ну, відповідно, і місцевих органів виконавчої влади. Кожен з цих органів може в межах програми економічного та соціального розвитку створювати державні цільові програми з обліковими кодами, які надаються Міністерством економіки України і які можуть замовляти бюджетні програми, які є додатком 3 до державного бюджету. Безпосередньо висновок наш був такий, що в 2011 році не вдалося досягнути відповідно. Ну, тобто цей закон про державні цільові програми і далі не працює. Існує дисбаланс між
тими державно-цільовими програмами, які повинні були існувати згідно розпорядження Кабінету міністрів, які повинні були виконуватися в бюджеті, між тими програмами, які отримали облікові коди Міністерства економіки. І врешті-решт саме на цій підставі була заветована програма економічного та соціального розвитку в бюджеті на 2012 рік.